Вікна, вітають вас на часі перші підсумки дня. До Києва прибув генсек НАТО Андерс Фог Расмусен, аби запропонувати політичну підтримку Україні. Вже зустрівся з керівництвом держави, а нині дає прес-конференцію. З нами на зв'язку Юлія Фінгерет, яка стежить за візитом натовського гостя. Юлю, то що Расмусен заявив? Віто, сенсаційна новина. Сьогодні генсек НАТО у Києві заявив, що НАТО офіційно припиняє співпрацю з Російською Федерацією. І, цитую, укріплює колективну оборону для захисту всіх членів НАТО. За його словами, Альянс ухвалив рішення збільшити рівень підтримки і співпраці з Україною. Також Расмусен сьогодні зустрівся в Україні з керівництвом держави. Він бачився з Арсенієм Яценюком, також зі спікером парламенту Олександром Турчиновим, також зустрівся з президентом Петром Порошенком. І той його нагородив орденом свободи. Це найвища нагорода в Україні, яку вручають іноземцям. Ну і більше новин про візит генсека вже розкажемо вам о 10-й. Віто. Юлю, я знаю, що зараз триває прес-конференція речника РНБО, і от сьогодні ж в РНБО Парубій, це секретар РНБО, подав відставку, причину також коментувати відмовився. Але він залишається працювати в команді президента і надалі допомагатиме фронту. Петро Порошенко вже підписав указ про звільнення Парубія і подякував йому за роботу. Я пропоную послухати пряму мову. Я особисто хотів би в присутності колективу подякувати Парубія Андрія Володимировича за самовіддану працю в найважчі, можливо, часи нашої історії, коли існування нашої держави знаходилося під загрозою. Я хочу всім присутнім подякувати за цю роботу, за ті спільні емоції, спільні зусилля, спільні рішення, які ми приймали тут. І хотів би наголосити, що єдність залишається однією з ключових моментів в нашій державі. Що ж, Юлю, все-таки, чи коментували в Радбезі відставку Парубія? В Радбезі нині ситуацію про відставку Парубія не коментують. Хто буде їхнім наступним начальником, теж не розповідають. Ну і, власне, на це питання вони відмовляються коментувати. Єдине, про що розповідають, це про перебіг подій на Сході. Віто. Юлю, дякую тобі.